вітання усім, хто зараз з нами. Новини в ефірі ЮА Тернопіль. В студії працює ведуча Ірина Терлюк. У ці хвилини абітурієнти Тернопільщини складають ЗНО з математики, яке автоматично зараховують і як державну підсумкову атестацію. На виконання усіх завдань учасники мають 3 години, тобто 180 хвилин. Наші кореспонденти побували у 24-й школі. Там математику складають 249 учнів із 255 зареєстрованих. Повідомила уповноважена особа Українського центру оцінювання якості освіти у 24-й школі Галина Кубелко. Ми підготували пункт тестування до проведення зовнішнього незалежного оцінювання. В аудиторіях, у 17 аудиторіях вже працюють старші інструктори. Черговий і помічник відповідального за пункт тестування розпочали запис дітей. Ми будемо заходити у кожну аудиторію з метою перевірки правильності розсадки учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Будемо робити відмітки у сертифікатах. Без цього сертифікати будуть недійсними учасників, а також у нас сьогодні буде працювати працівник служби охорони і буде також проводити перевірку за допомогою металошукача. У Тернополі тести складають у 10, 11, 13, 16, 24, 26, 27 і 29 школах, повідомив відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. За його словами, в області іспити відбуваються у 12 пунктах, з них 8 у Тернополі, 2 у Чорткові та 2 у Кременці. Складати математику в області зареєструвалися 3146 осіб. Наступний тест ЗНО пройде 23 травня з української мови і літератури. На нього цьогоріч зареєструвалися 10 221 особа. 27 травня в області відбудеться тестування з німецької, французької мови. По 2 особи зареєструвалися на іспити з іспанської мови та французької мови та 93 з німецької мови. 28 травня відбудеться тест ЗНО з англійської мови. Зареєстровано 1996 учасників. 465 осіб зареєструвалися на тестування із фізики, яке відбудеться 30 травня. Тести з історії України складатимуть 4 червня. Цей предмет обрали 7830 учасників. Уже 6 червня ЗНО складатимуть з біології. Складати цей предмет виявили бажання 1794 особи. Наступні іспити стартують 11 червня. З географії їх складатимуть 2615 осіб і ЗНО з хімії відбудеться 13 червня для 462 осіб. І у 23 населених пунктах Тернопільщини зараз відновлюють електропостачання. Через дощі сьогодні на 6 ранку були знеструмлені 17 населених пунктів у Бучацькому районі, 2 у Зборівському та 4 у Підволочиському. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. За його словами, електропостачання там мають відновити до кінця дня. З 1 травня боржники платитимуть за пеню, несвоєчасну оплату комунальних послуг, повідомила начальник служби збуту міських тепломереж Наталія Красіцька. Пеня складатиме до 0,01% від суми боргу за кожен день прострочки. Її нараховуватимуть тільки на борги, що виникли з 1 травня. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Це відділ розрахунків населенням комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» на вулиці Князя Острозького, 43. Тернополянин Микола Горшков прийшов, аби дізнатися, яка у нього заборгованість за тепло та гарячу воду. Він заборгував 2000 гривень. Ми просто не спроможні заплатити, бо в нас, у мене пенсія 2500, а взимки 1400 було з чимось. Коли були субсидії, ані монетизація цих грошей. Ми платили десь до 1000, 800, 900, навіть 700 платили. Заборгованість вийшла, тому що ми більше, ніж 20% не можемо платити. Просто не можемо, бо жити треба ще. Інженер-контролер відділу збуту Валентина Штик підрахувала, скільки доведеться заплатити чоловікові після нарахування пені. Якщо приблизно людина має 2000 боргу, якщо вона своєчасно не заплатила ту суму, то є десь, до, якщо брати в середньому 30 днів в місяць, то десь буде до 60 гривень в місяць її нараховувати. Ну а за рік, відповідно, за 12 місяців десь буде десь 720 гривень нараховане пеня. Це тільки на 2 тисячі. Якщо більше, відповідно, буде більше. Я прийшов, щоб реструктуризувати повністю борг.
і щоб я його погасив вчасно, як положено, як ми згідно договору. І щоб не було ніякої пені. Це центральне відділення поштового зв'язку на вулиці Чорновола, 4. Тернополянка Галина Красновська оплатила за комунальні послуги. Каже, намагається не допускати заборгованості. Бо як не заплачу місяць, я з боргу не вилізу. Запровадження пені Галина Красновська коментує так. Люди не мають і так чим платити. Якщо буде пеня, то буде ще гірше. То буде ще гірше. Для кого вони ту пеню роблять? Ну, я маю можливість заплатити, як маю. Син допомагає, дочка допомагає і платимо. А хто не має нікого? Якщо вона має 2000 боргу, чим вона ту пеню сплатить? Для тих багачів ту пеню давати чим побільше, ну не для бідних пенсіонерів. Начальник служби збуту міських тепломереж Наталія Красіцька розповідає, загалом споживачі боргують підприємство 89 мільйонів гривень. Сама більша сума боргу – це є 151 тисяча. Така сума – це, рахуйте, накопичення з 95-го року з частковими проплатами. Чи збільшилася кількість тернополян, які оплачують борги за комунальні послуги, ми запитали в оператора центрального поштового відділення Оксани Град. Розрахунки залишаються на такому самому рівні. Вони ще, напевно, не всі ознайомлені з цією інформацією. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. Дівчинку, яку залишили у вікні життя у пологовому відділенні 2-ї міської лікарні Тернополя, сьогодні перевели до обласної дитячої лікарні, повідомила завідувач відділенням новонароджених Наталія Бадюк. У пологовому відділенні дівчинка перебувала з 13 травня. Детальніше у сюжеті. Дівчинка у палаті огляду пологового відділення. Її зважує завідувач відділення новонароджених Наталія Бадюк. Народилася дівчинка із вагою 3,280-52 сантиметри. А вага у нас на сьогоднішній день, на сьогодні 7-ма доба, 3,424. Тобто це практично 240 грам. Тобто вона гарно у нас поправляється, у нас все гаразд. Ми здорові, класні дівчатка. Зараз ми гарно її тягнемо і все. Ми все робимо, всі рефлекси у нас є. Стан дитини задовільний, здорова дитина повністю по всіх органах і системах. Годується гарно, кишкових колік немає, кишкових розладів немає, дитина активна, гарна, але вона вже потребує людських рук і людської доброти. Наталія Бадюк показує речі, які принесли тернополяни. Це і памперси, це вологі салфетки, це є речі дитячі, це є носочки, це є іграшки, це є пляшечки, це є суміші. Це все є. Ми вже, дівчатка мої просто попакували по таких пакетиках, що де іменно знаходиться. Чи костюмчики, чи шапочки, чи штанята і все. Ми хочемо дитину одягнути в них, бо ми її сьогодні переводимо у відділ патології новонароджених. Там вона у нас буде знаходитися на протязі десь місяця часу. Дивилася на неї, вчинила правильно. Але якщо б мама хотіла одуматися і забрати таку красуню. Годує дівчинку медсестра Галина Наконечна. Ми розводимо суміш, одна мірна ложечка дає це на 30 грам води. А так як дитинка вже насмокче 90 грам, то ми даємо 3 ложечки. І коли смокче 90, коли смокче 100, коли 120 навіть може смоктати. Дитинки гарний апетит, дитинка спокійна. І вона спить постійно, просипається, коли вона хоче їсти. Жінка працює в цьому пологовому відділенні 45 років. Розповіла про дівчинку, за якою доглядає тиждень. Дитина чистенька, дитина спить, але, як сказала Наталя Зиновійна, вона вже хоче рук. Вона спокійна на руках, вона навіть, як з нею розмовляти, вона щось там очима водить, дивиться на нас, бачите. От. Колись більшості дітей лишали, зараз дітей нас не лишають. Медсестра Марія Сисак показує вікно життя, де в спеціальному боксі залишили новонароджену. Якщо звідти відкрити вікно і положити дитину, воно закривають, нам зразу є через 4-5 хвилин. Воно спрацьовує сигнал, тоді приходить і дитину забирається. Це вікно життя. Воно розташоване у пологовому відділенні Тернопільської комунальної міської лікарні номер 2. Це вікно діє з 2011 року. Перший раз за 8 років тут 13 травня о 22 годині 25 хвилин залишили дитину, повідомила завідуюча відділення новонароджених Наталія Бадюк. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини.
Вікно життя – це соціальний проект для порятунку покинутих дітей. В Україні є близько 15 спеціальних боксів, де матері можуть анонімно залишити новонароджену дитину. І на цю годину у мене все. Наступний наш випуск новин о 17:00. З вами зустрінеться моя колега Анастасія Чечко, а також наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. На все добре!